перед цим чемпіонат Європи вона стала призером і з рекордом України. Тому ми ставили досить високі задачі на цей крос. Але ж трошки не вийшло в зв'язку з тим, що в 16-му році були травми, і ми тільки от під кінець року змогли вийти більш-менш на оптимальну форму. Хоча задача все рівно стояла бути у призерах, а відбір проходив в Білій Церкві в кінці жовтня. Відбиралося 4 чоловіка, 4 жінки в команду. На відборі вона була другою, програла зовсім небагато Солта Наталі з Тернопільської області. Як показали далі події, що ми дійсно виявилися самі сильні в команді.